малана, чку малана, чка ти походить. Нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, так помиє. Гісто зварить, ще й наклеє. Можна і так. Дайте курку, бо вікно грукну. Дайте книжку, пусть у хату миш маленьку. Налийте водки, бо змерзли в глотці. А наша козиця вже стала птиця. Дайте кузі сало, щоб вона скакала. Дайте кузі сало. Yeah.